Як же ж правильно посадити нашу яблуньку? Сучасні яблуні для інтенсивного садівництва щеплюють на карликові підщепи. Рослина не буде мати високого росту, пору плодоношення буде вступати уже на третій рік після висадки в сад. Доброго всім дня! Мене звуть Інна Валеріївна Гончаровська, я науковий співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка. Працюю у відділі акліматизації плодових рослин із колегою Галиною Олександрівною Антонюк. Сьогодні ми вам розкажемо, як правильно посадити яблуньку. Сучасні яблуні для інтенсивного садівництва щеплюють на карликові підщепи. Тобто використовують підщепу М9 карликову, підщепу 115x18, М6 і тому подібне. Це про що це говорить? Це говорить про те, що рослина не буде мати високого росту, тобто не буде перевищувати 3 метрів у висоту, і в пору плодоношення буде вступати уже на третій рік після висадки в сад. Підготовити яму потрібно десь орієнтовно за місяць часу. Ми викопуємо 1 метр в діаметрі яму і глибиною до 70 сантиметрів. Чим же ж забити цю яму? Верхній шар ґрунту ми відкладаємо у сторону, тому що він у нас є родючим, має гумус. Тоді беремо перегній, пісок та компост, змішуємо все з верхнім шаром ґрунту і забиваємо яму. Нижній шар ґрунту із ями ми можемо зробити ось таку кайомочку. В подальшому вона нам пригодиться для того, щоб, коли ми будемо поливати, утримувати яму у цій кайомочці. В нас є такий зразочок невеликий, саджанця дворічки яблуні, тому що яблуні, зокрема, сажаються у одно- або дворічному віці із оголеною кореневою системою. Що саме важливе перед посадкою? Яблуня має бути обов'язково щеплена із культурним сортом яблуні. Потрібно подивитися на верхню частину, тобто на габітус крони, чи немає нічого пошкодженого. Якщо є, то вирізати. І подивитися, чи вона не має різних захворювань, шкідників і тому подібне. Коли вже підготовлена яма, пройшов місяць часу, нам потрібно тоді викопати таку глибину, скільки нам дозволяє наше коріння, але враховуючи кореневу шийку. Коренева шийка – це місце щеплення, де є наша підщепа і, власне, щепа. Нам потрібно поставити колишок по центру ями. Це для того, коли будуть сильні пориви вітру, наш саджанець буде захищати, наприклад, від пошкодження, від виломлювання. Можемо ставити у лунку наш саджанець. Коренева шийка повинна бути над ґрунтовим покривом як мінімум 5 см. Тепер починаємо так – утоптування. Утоптування ми проводимо з таким розрахунком, що нам потрібно ще саджанець підняти трошечки і підтрусити. Притрушування ось таким чином ми проводимо для того, щоб усі порожнини між кореневою системою і ґрунтом заповнилися, щоб в подальшому не було підсихання наших коренів. Ще трошечки засипаємо нашим ґрунтом. Утворюємо луночку по кругу. Це наша коренева шийка, вона має бути назовні. Ще важливий момент, що наш колишок повинен бути із південної частини. Ось у нас є така луночка. Ось цю частину можна шпагатом причепити, тоді взагалі буде рівний і красивий штамп. Заливаємо це все водичкою. Наприклад, на таку лунку це приблизно у нас 20 літрів води. Воно
вода війде в землю, тоді можна ще трошечки притрусити землею. Згодом ще накидати ґрунт, тому що у ґрунту є здатність сідатися, тому його можна таким трошечки комочком насипати, бо з часом він все рівно буде сідатися. На майбутнє полив слід проводити один раз в тиждень, враховуючи погодні кліматичні умови. Тоді вже можна скоротити полив десь приблизно літрів 10, тоді 5. Кілочок, який ми вставляли при посадці нашого саджанця, може залишатися протягом 5 років. Ось, наприклад, наші яблунці, ось цьому саджанцю орієнтовно 5 років. І як ми можемо бачити, колишок до цих пір ще на місці, з правильної сторони, тобто з південної, підтримує ще зав'язочка, підтримує, щоб від вітрів. І ось таким чином.